Пью каву, мамулечка. Сижу на такій гарненькій лавочці. І cheers, як кажуть тут в Англії. Тобто, ну, типа, коли чокається. Приєднуйся зі мною каву попити. Ось тобі відправляю маленьке відео, де я гуляю в парку. Дуже люблю це місце. Чим мені подобається саме це містечко, набагато більше, ніж сусіднє, де я жила у Юлі. Бо тут є така ріка. І, ну, бачу, вона повноводна ріка. Вона розливається, аж буває, затоплює ось усю цю містину. Ось показую тобі. Все може бути затоплено, бо піднімається вода аж на більше, ніж на 4 метри. Це дуже багато. І зараз вона ще повноводна, трошки спаде. Чуєш, як пасочки співають. Так що тобі привіт від мене. Сиджу, читаю книжку. А Манюня вдома відпочиває. Цілую, люблю, пока!